Роксоляна, закоханий за власним бажанням. Моя подруга Аліна з дитинства була закохана у мого рідного брата Ростислава. Всі дівчата, з яким Ростислав зустрічався, були модельної зовнішності. Тож Аліну він сприймав лише як другу сестру, а мені завжди хотілося їх звести. Якось брат сказав, щоб я собі викинула з голови. Цю дурнувату ідею, бо Аліна йому ніколи не подобалася і подобатися не може. Пояснювала Аліні, що вона дуже хороша дівчина, але мій брат далеко не той, з ким вона б могла бути щаслива, та й наразі закоханий в іншу. Вона начебто змирилася, але вечорами вистежувала Ростика, щоб начебто ненароком з ним зустрітися біля під'їзду. Свій 18-річний день народження я відзначала вдома. Наші батьки вирішили дати молоді можливість нормально відсвяткувати і поїхали до родичів у село. Ми з Аліною накупили всіляких смаколиків, алкоголю, соків, наготували стільки, що аж стіл вгинався, і святкували до глибокої ночі. Мої гості добряче хильнули і лише під ранок почали розповзатися по домівках. Аліна залишилася ночувати у мене. Коли я прокинулася, був обід. Аліни на ліжку поруч не було. Я подумала, що вона на кухні або у ванні, але я її там не знайшла. Двері у розтикову кімнату були привідкриті, цікавість взяла гору, і я заглянула всередину. У ліжку він був не сам. Я була шокована тим, що Аліна таким чином затягнула Ростика у ліжку. На тверезу голову він би ніколи не переспав з нею. Через годину Аліна прокинулася, одягнулася і, сором'язливо опустивши голову, пішла у ванну. Потім з кімнати вийшов мій брат. Він зрозумів, що сталося вночі, і йому було соромно. Аліна тихенько зачинила за собою вхідні двері. Ми не бачилися від мого дня народження місяць. Вона мені не телефонувала. Я їй також складалося враження, що через цю ситуацію ми обидві поставили на нашій дружбі крапку. Через місяць Аліна прийшла до нас додому і повідомила Ростикові, що вона вагітна. Вони зачинилися у нього в кімнаті і говорили так голосно, що кожне слово чула не лише я, а й наші батьки. Ми майже поприлипали до дверей, щоб краще чути. Аліна заявила, що не має наміру позбуватися дитини. Ростик пропонував гроші і сказав, що знає хорошого лікаря. Я не примушую тебе одружуватися зі мною, трохи тихіше сказала Аліна. Хочу, щоб ти знав, що ношу під серцем твою дитину. Грошей твоїх нам не треба. Я з батьками сама дитину виховаю. Вона рішуче підійшла до дверей. Ми з батьками відскочили у різні боки. Ростик не дав їй вийти. Він щось тихо їй сказав. Потім вони вийшли, і Ростик, тримаючи Аліну за руку, заявив, що вони незабаром одружаться. Мама з татом розцілували сина і майбутню невістку і дали своє благословення. Я стояла, як вкопана, і не могла вимовити слова. Аліна світилася щастям. Мій брат був білий, як полотно. Ввечері ми з Аліною випадково зустрілися на вулиці. Ти ненавидиш мене? запитала вона. Я навіть не глянула у її бік. Вдома поговорила з братом віч на віч. Він сказав, що не має жодних почуттів до Аліни, але заради своєї дитини одружиться з нею. Не хоче, щоб син чи донька росли без батька. Аліні він сказав те саме і додав, що буде її зраджувати, коли захоче і з ким захоче, і ніколи її не покохає. Запитав, чи потрібне їй таке сімейне життя. Аліна прийняла його умови тільки попросила, щоб ніхто цього не бачив. Я її майже зненавиділа, однак брат просив не нервувати її, оскільки вона вагітна. Вони розписалися, але весільної забави не було. Аліна прийшла жити до нас, доводилося знову спілкуватися з нею, але не так, як раніше. Аліні подружнє життя подобалося. Вона готувала, прибирала, прасувала, Ростик, як на диво, з роботи йшов додому, розмовляв з дружиною. Іноді вони зачинялися у своїй кімнаті і звідти доносився сміх. Якось вночі я прокинулася від тупоту, це бігала мама. Аліна стогнала. Я вийшла з кімнати і зрозуміла, що у неї почалися передчасні пологи. Її повезли у лікарню, та, на жаль, дитину вона втратила. Ростик не відходив від дружини ані на крок. Аліна ридала, і мені було так її шкода, що я також плакала. Я обняла її. Ростик вийшов у коридор. Аліна казала, що тепер чоловік покине її, бо нічого уже не тримає їхню сім'ю. Я її заспокоювала, хоча в глибині душі була впевнена, що саме так воно і буде. Через три дні Аліну виписали з лікарні, як тільки вона переступила поріг нашого дому, взяла велику сумку і почала пакувати речі. Я її намагалася зупинити, але вона мене не слухала. У той момент прийшов Ростик з квітами і пляшкою шампанського. Він відпросився з роботи, але від того, що побачив, рознервувався, схопив Аліну за руку і повів у кімнату. Вони про щось довго розмовляли, а потім Аліна заснула. Ми з Ростиком сіли на кухні випити кави. Хіба ти не хочеш розлучитися з нею? запитала я. Дитини нема, ти тепер вільний. Його відповідь мене шокувала, навіть якби вона була мені байдужа, я би все одно відразу не розлучився. За ті чотири місяці я зрозумів, що вона та жінка, з якою я хотів би прожити усе життя. Спочатку вона мені зовсім не подобалася, але коли у мене почалися проблеми на роботі, вона зуміла мене заспокоїти, смачно нагодувала, лагідно говорила, дала кілька слушних порад. Як можу бути байдужим до такої жінки? Аліна може втішити навіть одним словом коли мене обіймає, відразу стає тепло і затишно. Я її ніколи не покину і болю їй більше ніколи не завдам, бо кохаю її. Я ще довго сиділа з відкритим ротом свого брата не впізнавала. Відтоді минув рік, ми з Аліною знову подруги. Вона тепер член нашої сім'ї, а через півроку нас стане ще більше. Аліна на третьому місяці вагітності.